Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде в нас таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість. Я так завжди кажу, але я вже не знаю, що до нового придумати. Окрім того, що коли приходить ця людина, це завжди про інсайди, аналітику найвищого гатунку, тому що це людина, певно, одна з найбільш поважних в плані не віку, а в плані того, скільки ця людина перебуває в медіасфері. І ну що я буду казати? Віктор Шклінчак. Просто Віктор Шклінчак. І тут треба, щоб ззаду програла музика Simply the Best, така куплічка. Фанфари. Ну, Simply the Best. Теж варіант. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю вас. Вибачте, не директор, Боже, як же це називається, голова правління Інституту світової політики. Правильно? Саме так. За півтора року я нарешті вивчив, як правильно казати. Дякую дуже, що ви прийшли. Дякую, що знайшли час. Ну, от, власне, тепер буду вам задавати всі питання, які хвилюють, я думаю, і мене, і дуже багатьох інших людей, бо чомусь думаю, що пан Віктор відповіді точно має. Не факт, що він захоче ним поділитися, але він знає відповіді. Власне, що буде, ну, як вам, ми не про військову історію, бо я не військовий експерт, тому я точно не буду про це говорити, але дуже цікава ваша точка зору. Тобто, от зараз, коли вже, скільки у нас триває ця курська офензива, назвемо так, ну, скільки вже, більше тижня. Тобто, дев'ятий день. Да, тобто, вже, в принципі, ну, певні висновки можна робити. Отже, що це? Наскільки воно змінює дійсно всі розклади навколо там мир, шмир, там мирні угоди? Чи не виглядає так, що дійсно Володимир Олександрович спеціально постійно говорив 3 місяці про мир, щоб просто створити якусь таку ну, не ілюзію, а скажімо так, просто таку, знаєте, величезну штору на моменті підготовки цієї операції, а насправді ми готувалися до цього. Чи що це? От з вашої точки зору? Ну, по-перше, треба похвалити все-таки на наших планувальників, які 100%. Займалися цією операцією. По-друге, треба похвалитися тим, що інформація не залетіла в кремлівські кабінети. Так. І ніхто не здав. Тобто, я думаю, що в Росії, коли пан Буданов говорив про те, що біля там по лінії державного кордону біля Сум збираються російські війська і можливе вторгнення в сторону Сум, то в Кремлі, очевидно, крутили там біля виска і казали, та баран. Щоб вони взагалі не розуміють, де ми знаходимося, що ми робимо і що вони там мають. Насправді це була, я думаю, що геніальна історія прикриття. Так. Тобто ми туди збирали потихеньку сили, ми їх камуфлювали, ми не давали там можливості цієї інформації вийти в простір, і слава Богу. Так. І це вдалося. Це добре, що це вдалося. Тепер про те, мабуть, про очікування, які можуть бути. І очікування, насправді, вони гасять трохи оцю ейфорію, яка виникла в нашому медійному полі. І не тільки в нашому медійному полі, тому що давайте будемо говорити відверто. І ті ж самі американці, і британці, і німці, вони просто в захопленні від того, що вдалася така масштабна операція. І, власне, все це ну, лягає таким великим тягарем на тих планувальників, які зараз, я думаю, що в ці хвилини, в ці години в Генштабі думають, як зробити так, щоб дійсно людські життя не втрачалися в той момент, коли Росія стягне війська і почнуть вибивати українських хлопців із території Росії. У нас же ж немає жодних ілюзій про те, що Путін в даному випадку не буде намагатися це зробити дуже показово і дуже там жорстоко. Питання чим? Оце головне питання. Питання чим? Отут ми заходимо в такі цікаві роздуми, тому що коли росіяни йдуть по українській землі, вони використовують техніку Алеппо. Вони просто стирають з лиця землі все, що до чого вони можуть дотягнутися.
Власне, всі ці кадри там Бахмута, Авдіївки і так далі, ми їх бачили. Тобто це розгромлені, розтрощені місця, де не можна жити. Тобто це випалене поле. І от мені цікаво в даному випадку і в даному контексті, як буде діяти російська армія, яка навчена виключно такими методами, оцим, яке називають цей метод салямі, нарізання маленькими там відстанями, маленькими кілометрами наступу, чи вони будуть застосовувати це по відношенню до російських міст і сіл. І в даному випадку, насправді, це дуже буде цікаво спостерігати. А що було враховувати, як ми аеродроми виносимо, тому це мене радує. Тому що дійсно реакція тих людей, які зараз вимушені були переселятися там за копійки і так далі, що їм там платили скільки там 10 тисяч рублів. Так. От, а це майже 200 тисяч населення. Тобто це люди, які в будь-якому випадку, як би там не закривалась зараз російська пропаганда, що не бачу, не чую, що там, як мавпи, да, там, але вони, і не говорю, але вони не зможуть це просто затаїти так, як це б можна було, якби це була локальна, реальна, локальна історія, яку ми спостерігали, коли дійсно заходили українські ДРГ, як називали, і в тому числі і представники там Руського легіону, Легіону Свободи. От, тобто тоді це були такі маленькі вилазки, зараз це масштаби інші. Це фронтова операція. І зрозуміло, що наші західні партнери, коли вони це бачать, через 2 роки після успішних операцій, тобто майже 2 роки в нас не було успішних операцій, треба віддати належне. Ну, на землі, високопробно. На землі, да. Так, я маю на увазі на землі. Тобто прорив там зі сторони Харкова і Херсонський напрямок. Після цього, власне, все, фронт топтався більш-менш на місці, плюс-мінус. Тому в даному випадку, мені здається, що дуже важлива, повторюсь, емоційна складова, але ще і важлива буде складова, яку треба буде оцінювати після того, як ця операція закінчиться. Коли ми побачимо, скільки військ Росія відтягнула з фронту для того, щоб закрити цю дірку. По-друге, ми побачимо, як вона буде діяти, повторюсь, на цій території. Чи буде це територія сірої зони, про яку так говорив санітарної зони, про яку так говорив Путін. Що буде з нашими військовими, які зараз перебувають там, наскільки ми вдало зможемо зманеврувати? І всі ці висновки, я, на жаль, думаю, що ми будемо робити набагато пізніше. Під кінець вересня. Ми зараз перебуваємо в досить такій гарячій стадії, коли будь-який висновок, він поспішний. Що вас хотів спитати, ви дивіться, багато людей говорять про от який позитивний вплив цієї історії. Ну, по-перше, і найголовніше, що це не просто перетин червоної лінії. Ну, тобто, скільки разів бешене животне медведів, і не тільки він, там розказували, що там сантиметр руської землі. Ми навіть відкидаємо, що, типу, вони ж формально і Херсонську, і Запорізьку область вважають своєю землею. Ну, менше з тим. А тут уже староруська територія, так би мовити. А тут виявляється уже не просто, ну, тобто, по великому рахунку, зараз українська армія за буквально там скільки 9 днів захопила, звільнила, чи як хочете назвіть, більше території, ніж Русня з початку свого цього наступу з жовтня 23-го року. І що? Нікакої ядерної бомби, нічого. Тобто, ну, виявляється, що велика країна, яка допускає, що її просто от так беруть і таку раз. І такого не... Я навіть з Даманським би не порівнював 69-м роком, бо там мова йшла про реально прикордонний острів, посередині річки і так далі. А тут ми говоримо про те, що чого не було з 45-го року, по великому рахунку. І що? Тобто, от ця ваша велика сторона, так де ж ваші красні лінії? Я просто до того, що, може, це буде сигнал, нарешті, страшно боящимся ядерної війни німцям, американцям, що, якби, а бояться, то, якби, нічого, король та голий.
чи ні? Ну, насправді це може теж, ну, я би не хотів, це, знаєте, того, що такими речами ми підстьобуємо оцих несамовливитих людей, які сидять в Кремлі, до того, що, а давайте щось зробимо. Що, ядерним бомбою по своїй території бахнемо? Ну, я не думаю, що по своїй території. От вони можуть там щось зробити зараз, там, наприклад, ну, я чисто гіпотетично, щось із Запорізькою АЕС. Чи ще щось там на лінії нинішнього розмежування, ну там. Це, знову ж таки, це поки що фантазії, але ми такими бесідами, ми, наприклад, ми починаємо насміхатися над людьми, які, в принципі, є мавпами з гранатою. І це люди співдворотні, які в темні підворотні готові витягнути ножа і пирнути цим ножем. Саме тому мені здається, що знаючи і розуміючи оцю ФСБшну логіку, яка існує в голові у Путіна і його найближчого оточення, європейські політики, які приїжджали, намагалися розмовляти і так далі, вони оці всі свої страхи будували на тому, що не треба виключати, що ця тварина може зробити все, що завгодно. Ну, ми його зараз не те, що спровокували, а прямо... В даному випадку, ну, ми спровокували, да, ну, розумієте, от, ну, провокація ще... Не закінчилася. Ну, по-перше, не закінчилася, а по-друге, зараз я думаю, що точно так само в Кремлі вирішують, що треба зробити, аби не виглядати слабким. Хоча вже в даному випадку... Путін виглядає як отой Акела з мультфільму, який промахнувся. Якщо ще якийсь певний період часу вони не знайдуть варіантів рішення, Путін буде вважатися слабким, і люди з його найближчого оточення це відчують. Відповідно, почнеться боротьба за владу, відповідно, почнеться ставитись питання про те, що треба щось з цим нашим вождем робити. І мені б це, звичайно, дуже б хотілося, щоб табакерка прилетіла раніше, до кінця серпня. Адже серпень завжди у російській історії – це якраз місяць великих потрясінь. Тому в даному випадку треба ще от подивитися, що буде робити. Давайте відмотаємо на рік тому. Бунт Пригожина, серпень місяць. Ну, то був червень. Ну, червень, так. Да. А потім все в серпні його фактично вбили. Да. І це теж ознаменувало те, що тоді Путін все одно через 3 дні, тобто 2 дні, він теж мовчав, ну, тобто вони не могли зрозуміти, що відбувається. На 3-й день він все-таки вийшов і показав якусь силу, рішучість і так далі. Це 3-хвилинне відео, він все одно проговорив. Але ж тут ви бачили, що зараз не було. Тобто це означає, що це для нього більш навіть болісніша історія, ніж те, що було із Пригожиним. Тому що Пригожина, вони знали, як, що у нього на меті, що у нього в голові. А тут повна нерозберіха, і точно вони не розуміють, куди можуть українці рухатися в наступний раз. Ще один момент, який от дуже цікаво з вашої точки зору, як працює. Історія, ну, дуже багато про того говорить, що фактично, якщо Збройним силам України і всім силам оборони, яким просто мега-респект і так далі, які там зараз знаходяться, вдасться втриматись, там не знаю де, але на цій території, ну, тоді можна і до китайського мирного плану. І, до речі, зверніть увагу, китайці відреагували, що це фактично можна і погоджуватись на китайський мирний план, де давайте зафіксуємось по лінії цього. Це як? Тобто половина Курської області переходить з складу України? Ні, давайте, може, ми поміняємося. Грубо кажучи, чи не відкриває це дорогу до можливості, уж вибачте, але розміну територій. Ну, тоді нам треба піти далі і зібрати Верховну Раду, проголосити референдум на цій території. Варто чи ні? Без жартів, пане Вікторе, як ви думаєте? Уже ж ми заявили, що ми не збираємся цього робити. Георгій Тихий вийшов в Устеречник. Так ми не будемо приєднувати. Ми просто оголосимо, що там є Курська Народна Республіка. Так, може, це варто зробити? Ну, як варіант.
оголосити референдум, потім оголосити, що ми визнаємо цю територію окремою країною. Можна ж в цю історію тепер можна гратися вічно. Тобто да. Все залежить, але я ж кажу, що я думаю, що, на жаль, все-таки часові рамки, вони не настільки великі, як росіяни мали на наших територіях. Ну, я маю на увазі Луганська, Донецька область. Тому навряд чи ми встигнемо все це організувати. Але теоретично, why not? Які ще козирі, от я ж кажу, ми зараз взагалі не стосуємося, не торкаємося військового аспекту, хай про це військові експерти говорять, реально військові експерти. Які ще козирі вся ця історія дає нам? Не знаю, там срочники, знову ж таки, оце населення, яке, і до речі, вони ж постійно, майже кожен день оголошують про евакуацію наступного і наступного районів. Тобто ця кількість людей, яких вони вивозять ще й в Запорізьку область, вона зростає. До речі, чому в Запорізьку? До речі, хороше питання. Ну, я думаю, що просто перенаселення народів, це ж Росія... Так, а чому в Запорізьку? Що не відвести в Воронізьку сусідню область? А я думаю, що поменше люди ляпали язиками і розповідали, що власне відбулося. Тобто для Росії ж важливо, щоб інформація, до речі, сьогодні, щоб вона далі не виходила. Сьогодні деякі вже блогери сказали, та треба взагалі попуститися, не треба взагалі це обговорювати, це не проблема. Яка різниця, хто що контролює, да? Карнаухов це говорив, сволочь. То це взагалі зараз розганяється як тема, яка не є важливою і актуальною. І вони це роблять, я розумію чому, тому що їм важливо зараз це погасити, цю інформаційно погасити. Коли ми говоримо, що ще дало, звичайно, обмінний фонд. Обмінний фонд, в тому числі і срочники, як ви кажете, це означає, що матері цих дітей можуть підняти бунт. Бо це дуже важливо. Особливо ті, в яких, ну, умовно кажучи, ці діти на цій території загинули. І в даному випадку ми з вами про це згадували, що Перша Чеченська війна якраз закінчилась після оцього великого бунту матерів російських військових, які, власне, підняли Бучу і змусили російську владу відійти. Тому є оцей момент, є момент той, що з оцим великим переселенням. Тобто, ну, 200 тисяч людей ти нікуди не заховаєш. Так, щоб вони не спілкувалися з родичами в Москві, з родичами на Сахаліні, з родичами там в Центральній Росії, вони все одно будуть цю інформацію доносити. Нас виселили, нас переселили, нас Росія, і вони кажуть, що влада нічого не робить, ні влада нічого не зробила. Тобто вони починають поки що звинувачувати абстрактну владу. Бояри погані, да, цар просто не знає про це. Цар красавчик. І цар через те і намагається цю всю історію від себе якимось чином відштовхнути, але цього не вийде. Не вийде. А от як ви думаєте, чи варто нам зараз спробувати, раз уже ми згадали Першу Чеченську війну, оце цей комітет солдатських матерів, і спробувати всіма можливими способами залучити сюди матерів тих, хто в полоні, срочників, і влаштувати картинку, ту саму, яка була тоді під час Першої Чеченської війни, яка, до речі, не в останню чергу штовхнула суспільну думку тоді в бік Хасавюрта. Я думаю, що зараз, на жаль, російське суспільство настільки промите. Це нереально, не? Що вони, ну, росіяни вийдуть, скажуть, що це діпфейк, що це зроблена картинка українцями, що це взагалі нереальна історія. Ви думаєте, що от реально, якщо ми вийдемо хоча б на 5-10 матерів, всіма можливими засобами залучити їх на територію України? Ні, це треба це робити. По всіх там усюдах. Це треба робити. Це абсолютно дуже правильний сценарій і дуже правильна робота, яку треба і не робити. І віддати, знаєте, як красиво? І віддати мамі. Уявляєте собі цю картинку, а? От, тобто приїжджає мама, там, розказує, і її просто видають її дитину. Ну це ж просто і виявляти, і влаштувати присуху, всі світові ЗМІ запросити, навіть китайські, неважливо, і от це все показати. І, до речі, нагадати, так, кстати, Владимир Владимирович Путін обіцяв, що срочники воювати не будуть. А як же так вийшло?
якій країні ми живемо, а? Та в Москві плювати на цих срочників. Так ми ж на Москву будемо реагувати. На цього, на, ну, тому що насправді революції все одно, як би не було, вони починаються в столиці. І я вам скажу, що я дивився от статистику, всього 30 тисяч з Москви було мобілізовано. Да. Причому це частина із цих людей, це якраз люди, які приїхали на заробітки в Москву. Тобто Москва не відчуває взагалі, в принципі, війні. Що іде війна. В них там все добре. Угу. В них, в принципі, в Москві все спокійно, все добре. Зачищені інформаційні канали. Ті, хто хотів виїхати, виїхали. Зараз про них намагаються не згадувати, а просто плювати там їм в спини. Тому в даному випадку для Москви, от як міста, яке задає тренди, от коли ми хитнемо Москву, от тоді це буде великий результат. Але хитати треба. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Чи є ще якийсь позитив, чи якісь от фактори, які ви бачите, які варто використати, ну от з точки зору медійно-політичного, суспільного, не військово, повторюся, от саме те, про що ми говоримо. Ну, по-перше, обмін. Я думаю, що людей, особливо із Ахмата, ФСБ, я думаю, що їх можна було б нарешті поміняти на наших азовців. Да. І, судячи за все, це був би нормальний такий обмін. І мені здається, що це був, ну, на це Росія не підуть. Але ж ви бачите, раз уже ми про це згадали, от це тут тварь на прізвище Полянський, який представник того облюдочного недорежиму в ООН, заявив, що, мовляв, всі мирні, всі, значить, типу, перемовини навіть по тілах, я вже не кажу про полонених призупинені, і все те, мовляв, що Путін ще в червні пропонував, ну, пам'ятаєте всю цю лажу, да, напередодні саміту миру, коли він там вийшов свої там так звані пропозиції. Все, ми, типу, все безстрочно останавливаємо. І слава Богу. І слава Богу. Тому що, ну, він же пропонував капітуляцію України. Та я згоден, ну просто... Ну, тобто, що може бути гірше, ну відмовився Путін від капітуляції, від того, щоб Україна підписала капітуляцію. Ну, яка нам від цього... що нам від цього холодно чи жалко? Я маю на увазі, що вони зараз, поки вони не спробують, як ви правильно дуже сказали, максимально жорстко викинути нас із своєї території, вони не підуть ні на які перемовини. Я от що мав на увазі, чи ні? Ну... Дивіться, ми з вами в цій студії вже, мабуть, більше року все це прогнозували, і я вам казав, що навряд чи до кінця виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки відбудеться хоч якийсь мирний діалог. Він, в принципі, дуже важко його буде організувати. А по-друге, навіть оцей так званий глобальний саміт миру показав, що говорити про перемир'я і створювати можливості – це абсолютно різні речі. Тому що найбільшим переговорником, ну, це можливо банально, я зараз скажу, але є Збройні Сили України. Все інше, всі країни, там, починаючи від Туреччини, закінчуючи Китаєм, ну, це не про переговори. Це при, можливо, якусь зупинку на якийсь час. Але це не вирішує глобально, де ми будемо через 5-10 років. До речі, хотів вас питати, ну, понятно, ми тут не в Генштабі і не будемо там будувати якісь там манімірки, але от мені цікаво інше. Може, зараз дійсно час, наприклад, продовжує, ну, власне, це ж сам Путін про це говорив, що вони там очікують в Брянську наш удар, чи в Білгороді, чи ще десь. Може, нам нарешті реально час вирішити питання з Придністров'ям? Це, уявіть собі, теж і обмінний фонд, а головне, ну, вже піднімати ставки, так піднімати ставки. Окей, давайте піднімемо. Ну, наскільки я розумію, Майя Санду зараз не готова приймати таких рішень, тому що в неї на кону президентські вибори. І там дійсно дуже непроста ситуація по Молдові. Да. І якщо вона зараз піде на цей крок, а ми не можемо зайти в Придністров'я без... санкції президента Молдови. Не можемо. Тому я думаю, що попри там класну цю ідею, на жаль, ми її не можемо реалізувати. А якщо і більше того, не питати? Я думаю, що там уже на цих складах теж лежать. Та я не про склади, такі... я про сам факт. Взяти цей гнійник, вирізати на півдні, який росіян дуже цікавить, і це очевидно.
Я думаю, що якщо їх спитати, що їм важливіше, Чернігів чи Суми, чи Одеса, чи Миколаїв, то відповідь очевидна, звичайно. Чи ви думаєте, це нереально? Вже якщо борзеть, так борзеть по-крупному, чи ні? Ну, це питання все-таки до Генштабу, тому що я думаю, що планується і там є більше інформації оперативної. Ну, ми з вами можемо тільки там здогадуватися, але не хочемо там навіть в ефірі обговорювати наші резерви. Все, да, тут ви праві. Ну, я повторюсь, я ще раз хочу зробити комплімент всім сторонам, навіть в Офісу Президента, уявіть собі, за те, що мовчали. Ніхто ні пари з уст про це не говорив, і це, напевно, найкраще, що могло статися. Я прям дуже вдячний всім говорящим головам Офісу Президента, в тому числі і самому Зеленському, що вони нічого не говорили про це. Це прям, не знаю, це їх 23-й рік, ви думаєте, навчив? Що не треба триндіть перед тим, як ти щось збираєшся зробити? Ну, я не знаю, я думаю, що це було питання якогось уже мудрості. Тому що ми прекрасно, ну, тобто всі ж прекрасно усвідомили, що симетричну війну ми навряд чи можемо виграти з тим, що є у Росії і з тією кількістю живого м'яса, яке Росія посилає на війну. Ну, да. І з тією кількістю грошей, яка йде на війну. Тому це неспівмірні бюджети, це неспівмірні війська, це неспівмірне військове забезпечення. Попри те, що там кажуть, що Росія виснажується, так вона виснажується. Ще як але тут, як кажуть у приказці, як там... Поки товстий здохне, тонкий... Да. Поки товстий схудне, да. то тонкий здохне, так. Ще одне питання. Як вам здається, от наші західні партнери, ну от Нью-Йорк Таймс видало статтю, що типу вони були не в курсі, але не знаю, от, чи дійсно важливий варіант, що ні американці, ніхто інший не знали взагалі нічого про те, що щось подібне планується? Я не виключаю, що інформація якраз у наших західних партнерів була. Я в цьому впевнений, що вона була, я до чого веду. Я не вірю, що ми на таке могли піти. Я думаю, що... Але реалізації, ну, тобто, знаєте, от за оцих, там, особливо за останні півтора року, мені здається, що у деяких наших західних партнерів помітна була якраз така реакція, що вони перестали вірити у українські спроможності. Особливо на фоні, ну, вибачте, що знову піднімаю цю тему, яка в нас паралельним життям існує, я маю на увазі корупційна історія. О, так історія. Це прекрасно, да. От, тобто, і навіть, я вам скажу, що люди там мені телефонували і з Польщі телефонували, і з Німеччини телефонували, кажуть, ну як? Як можна вивозити там мільйони в багажнику? В той момент, наживаючись на війні, в той момент, да. Коли ви перебуваєте в таких непростих умовах. Тому мені здається, що навіть ну, ми допускаємо, що деякі наші західні партнери могли щось чути про цю операцію, але чи вірили вони в її реалізацію? Очевидно, що мабуть ні. Тому і такі реакції були. Тобто дуже багато людей, я думаю, в світі, які відслідковують, що відбувається на фронті, аналітики, вони не вірили, що Росія настільки прогнила, що це така річ, от знаєте, коли там, умовно кажучи, залізо вже прогнило, і коли ти навіть пальцем торкаєшся, воно так провалюється. От в даному випадку там, що там, можна було б всім тим країнам, які претендували, чи в яких Росія, чи Російська імперія колись забрала територію, можна було б спробувати точно так само нажати оцим пальцем. І я щось підозрюю, що була б та сама історія, яку ми спостерігали в Курську. Ну, да. І це якраз показує, що надування щік Путіна, яке він постійно любить демонструвати перед камерами, особливо перед своїм глибинним народом, і яке почалося, власне, навіть з початку його правління. От
все це надування щік, воно нічого під собою не має, ні жодних основ. І ви думаєте, що от це вже точно залишиться після цієї операції, як би вона не закінчилася? Для, по-перше, для аналітиків західних, для західних спецслужб. Це, мені здається, що навіть більший матеріал, ніж той, який вони отримали, коли Пригожин ішов рік тому. Тобто вони тоді були налякані, тому що, власне, вони переживали, що отакий переворот, ну там чи можливий переворот в Москві, призведе до якихось неконтрольованих ситуацій. 25 бантустанів і кожного по ядерній боєголовці. Кадирова на всіх. Причому, що от я навіть там з американцями періодично спілкуюся, в них якісь такі цікаві установки в голові. Що, наприклад, от, наприклад, у Кадирова є там свій склад з ядерним озброєнням. Я кажу, так на території Чечні немає шахт. Ага. З ядерними установками, ну, типу, забудьте. А от там є. Ну, кажу, так це ж питання в тому, що ви повинні для початку зрозуміти, де що знаходиться. У вас ця інформація є, її просто треба систематизувати. І не нагнітати. Вони, таке враження було, що вони самі себе більше лякають якимись речами, ніж воно є насправді. І тут, коли ти торкаєшся пальцем, і це залізо, починає складатися як картковий будинок, я думаю, що вони починають прозрівати. То де ж велика Росія? Оце для Путіна найгірше. Тому що Путін, починаючи з 2007 року, почав міняти соціальне забезпечення і всі соціальні проекти почав міняти на оцю псевдовелич росіян. От ви живете, ну, вибачте, в дірмі, да. Але ви велика нація, ви великий народ. Куди би ви? Ми це спостерігали, коли вони приїжджали, там оці всі товариші приїжджали на пляжі там, в Грецію, в Туреччину, да, і так далі. Вони ж вели себе як бидло. Так вони, ж, бидло. Вони ж себе вилізши з якогось там Таганроха, розказували, що вони велика нація, а всі повинні перед ними переклонятися. Ну, це ж було на побутовому рівні, тобто в голові цих людей, які там купляли путівки у трьохзіркові готелі, де їли, ну, не найсмачнішу їжу, вони вважали, що вони приїхали і є богами в там в Європі, в тому самому Єгипті, в Туреччині. Тобто вони себе так прокачали. І в даному випадку, от коли Росія починає, ну, я думаю, чесати репу. Так, собственно, это что такое? Що как же це було? Що це було? І вони свого часу вони віддали. От вони це існував суспільний договор з 2007 року, починаючи, що ви нам забезпечуєте оцю велич, ви нам забезпечуєте геополітику, я маю на увазі щодо Путіна, і ви нам забезпечуєте безпеку. На безпеки то й нема. А виходить так, що велич кудись починає схлопуватись, безпека починає схлопуватись, і їсти немає за що. То в чому тоді суспільний договір? А головне, щоб не було, як в 90-ті. Страшно ж очень, розумієте? Це єдине, що їм російська пропаганда зараз продає. Ну, це єдине, що вони будуть розповідати. І знову ж таки, я кажу, що все це дуже класно, коли війна там переходить на територію Росії. Так. Але поки вона не дійде конкретно в спальні райони Москви, до того часу ніхто до Кремля не буде виходити з плакатика. Добре, тоді давайте про внутрішню ситуацію. От ви згадали про корупцію. Чесно кажучи, кожен день з'являється інформація про чергового викритого чиновника, дружка Зеленського, призначеного дружками Зеленського. Сьогодні, наприклад, керівник антимонопольного комітету отримав, то на днях заступник Галущенка, який пряма креатура Офісу президента, міністр енергетики, якщо хто забув. Це постійно відбувається. Понятно, що Офіс президента намагається це відіграти темами про те, що, типу, от віті, як ми боремося з корупцією. Мені просто цікаво, от що це?
Що це за вал корупційних справ? Це, може, дійсно Володимир Олександрович вирішив боротися з корупцією? Чи це НАБУ вирішило, здорова частина НАБУ, яка ще лишилась щось робити? І просто от як це все впливає на сприйняття Зеленського, особливо на тлі того, що ну, все одно ж є певна ейфорія, чи асоціюється вона з Зеленським? Тобто от ваші оцінки внутрішньої ситуації. І знову ж таки, як ці корупційні кейси, от знову ж таки, стоїть американський, там ще хтось і дивиться, так, ну Курск взагалі огонь, а це що? От цікаво, як це все скласти в одну купу. Ну, насправді, таких дихотомічних у нас історій дуже багато. Тобто, з однієї сторони, там ми дійсно проводимо якісь блискучі спецоперації, з іншої сторони, ну, от фотографія з готівки в багажнику, да. Яка облітає весь там світовий інтернет, це якраз показник того, що хто ці люди. Але ж борються з корупцією. От вони герої, там лицарі, чи вони все-таки варюги останні? Тому я думаю, що тут немає однозначної відповіді на всі ці питання, які ви задали. Тому що, з однієї сторони, НАБУ, яке зараз перебуває в такій перманентній кризі, повинно показувати якусь свою активність. До речі, останніх там кілька днів керівники НАБУ і САП, вони щось почали заходити до посла Сполучених Штатів Америки, очевидно, намагаються зараз розповісти, як вони дійсно борються з корупцією. З іншої сторони, в суспільстві все-таки, от точно, як і у вас, є от великий скепсис і велика недовіра, тому що є відчуття, що риба гниє з голови, а Офіс Президента, який набрав на себе всі повноваження, тепер вимушений, як би там не було, відповідати за всі приколи, які відбувають. Ну, це ж їх люди, вибачте, але, будь ласка. Але це наслідки того, що відбулося в 19-му, 20-му, 21-х роках. Тобто все це ж не наслідки там останніх місяців. Ну, а в Хайло 22-му році призначений цей Галущенко, ой, цей персонаж взагалі з 20-х, коли він там дуже давно. Ну, там сьогодні сидить. Були затримані, я так розумію, що були обшуки у колишнього керівника Донецької військової адміністрації. Ну, то Шамку, так, Кириленко, це вже Кириленко, здається, де його прізвище. От, і це ж вважалося, що люди, які досить близькі були із оточення Президента. Так от, слухайте, а може, ну, це дійсно, ну, давайте я тут, типу, в баланс пограю, може президент стукнув по столу і сказав, все, так жити більше не можна, всіх к нахтю. А я не виключаю, що такі розмови теж починаються. Тому що, ви розумієте, якщо я правильно, ну, там, для себе складаю якісь логічні ланцюжки, то все одно у світі очікують, що з приходом нового президента в Сполучених Штатах Америки десь ближче до лютого-березня місяця відбудуться якісь певні процеси, які можуть зупинити активні бойові дії. Зупинка активних бойових дій потягне за собою підняття питання, так парламент уже 6 років, уже пересидів все, що можна. Ні, ну, сразу треба вибори. Давайте, потім, да. 6 місяців давайте вибори так проводити. Відповідно, і до президента будуть питання, що давайте, конечно, вже і президентські вже тоді так, якось очевидно, організовувати. Він теж пересидів, вибачте, вже. Тобто, ці всі політичні, ну, тобто, політичні процеси, які ми зараз дуже жваво обговорюємо в Сполучених Штатах Америки, враховуючи те, що внутрішньої політики де-факто не існує, ну, тому що це не політика, це такі ігри поки що. І після цього, коли почнеться реальний вал політики, відповідно, це відкриється такий ящик Пандори. І згадають все. Да. Я обіцяю, я теж згадаю все. І тому в даному випадку мені здається, що дехто в Офісі Президента, передбачаючи можливі такі сценарії, я не виключаю, почищають, що зараз хвости буде підчищати дуже сильно ці всі хвости.
Тобто Юрій Голік сяде в в'язницю? Ну, я не виключаю. Да ладно. Куратор великого будівництва сяде у в'язницю? А ви зверніть увагу, як зараз деякі структури, наприклад, Держаудитслужба, проводить вивчення, чи правильно розпоряджалися коштами, виділеними на будівництво доріг. Тобто 100 мільярдів гривень на велике будівництво в рік перед вторгненням, а раптом хтось когось зацікавить? Я бачу, як цю справу ламають навіть на рівні НАБУ. Ну, давайте побачимо. Тобто, коли на чашах буде, наприклад, прізвище Голик, чи там прізвище Зеленський, то очевидно, що рішення буде прийнято в сторону Зеленського. А у мене трошечки, може, наївне питання, але а чи не бояться ці мудрагелі з Офісу Президента, що якщо почати сливати своїх, то як би вони що багато хто заговорить. Да, і тоді як би буде ще гірше, ні? Такого варіанту вони не розглядають? Ну, я вам скажу так, по-різному буває. Давайте згадаємо пана Коломойського. Кстати, теж хороше питання. От, теж хороше питання. Якого, я думаю, що найближчим часом навряд чи випустять із СІЗО. І ви думаєте, він це забуде? І я думаю, що це людина, яка навряд чи сидить, склавши руки. Я думаю, що якщо не вийде книжка, то вийдуть якісь прекрасні мемуари, які будуть передані журналістам, а може вже і передані журналістам. І там буде дуже багато цікавих речей. Дуже багато. І таких людей буде дуже багато, повторюсь, в той момент, коли нинішній владі буде не зовсім комфортно відповідати на питання. Просто, тобто ви думаєте, що все одно, ну, як би, про що ми зараз, блін, камон, говоримо, тут ще абсолютно не очевидно, коли ще закінчиться. Говоримо, да. Ми якісь гіпотетичні історії будуємо, тому що з однієї сторони я розказав логіку, як можуть розвиватися події, але кожного дня ми просинаємося і думаємо, ну, по-перше, дякуємо ЗСУ, по-друге, думаємо, чи не прилетів якийсь черговий чорний лебідь. Тому що це ми дуже хочемо, щоб вони прилітали тільки на територію Російської Федерації. А які можуть бути чорні лебеді з точки зору нашої внутрішньої стабільності там української? Тобто вони вже і так прилітали. Ну, українське суспільство, здається, має чіткий такий вже усталений погляд, що типу, да, до кінця активних бойових дій, ніяких виборів, ніякої зміни влади. Да, влада може бути як завгодно хрінова, але ну сорян, ну. Це показує ті фокус-групи, тобто люди від себе женуть цю думку про те, що будь-які зараз заворушення чи будь-яка. І слава Богу, що женуть. Але ж ну от і але це ж означає, що все те, що зараз люди притримують, як тільки це, то ну я не завідую насправді Володимиру Олександровичу. А ви думаєте, він дійсно таки все-таки піде на другий термін? Спробує, коли б там? Ну от я розумію, що це розмови в пользу бідних. Не знаю. Я думаю, що будуть дуже багато зважувати в Офісі Президента, але я впевнений, що його оточення буде штовхати на те, щоб Зеленський йшов на другий термін. Тому що може виявитись так, що до Зеленського може виникнути менше питань, ніж до певних персоналів з його оточення. Це очевидно. Ви уявляєте собі ситуацію, про яку Зеленський зіллє Єрмака? Давайте задам пряме питання. Таке вам. Поки що ні. А заради президентства другого? Ну, давайте дуже вам. Не готовий зараз сказати. От найближчих там 3-4 місяці я не бачу зараз навіть предмету для обговорення. Абсолютно. Я з вами абсолютно згоден. І зараз тим більше ще більше. Ну, зараз от просто головне питання, чи втримаємо ми Курську, хоч те, що ми там зараз захопили, і чи вийде поступово зупинити нарешті цей повзучий наступ на Донбасі. Якщо вийде, от тоді буде дуже цікава ситуація. Насправді. Просто я ж кажу, от мені, коли ми на все це дивимося, то я просто от мені цікаво, як от люди найголовніше, от що люди думають про. Тобто ми бачили чіткі тренди, не настільки швидкі, але постійне і неухильне зниження всього і рейтингу Зеленського теж. Як ви думаєте, курс це підтримає, чи ну тобто якось утримає, чи якось поміняє цей тренд? Чи асоціюються ці успіхи з Зеленським? От що я мав на увазі, розумієте? Я думаю, що асоціюється, тому що будь-які перемоги асоціюються із вищим військовим політичним керівництвом.
Питання в тому, що це поки що такі скачкоподібні будуть. Ну, тобто дивіться, я за те, щоб успіхів було... Звичайно. Звичайно. Набагато більше. І хай під цими успіхами підписуються всі, кому там не лінь. Тому що я от навіть пам'ятаю, коли мова зайшла про передачу Україні F-16, то людей, які розповідали, що вони причетні до остаточного рішення, ну, їх просто сотні. І я пам'ятаю ці пости, що от ми вже домовилися, F-16 там через місяць будуть в Україні. Пройшло аж цілих 2 роки. Ну, але вони з'явилися. Але медальки вішали собі дуже багато людей. Коротше кажучи, знову приходимо до простого висновку, що все вирішується на полі бою по великому рахунку. І навіть ці корупційні історії, вони насправді вже не те, щоб вони нічого не міняють. Просто от мені цікаво. Вони просто, знаєте, оце так на підсвідомості, вони будуть відкладатись. А потім буде ситуація, коли це все прорве в той момент, коли це як чиряк. Угу. Коли треба буде вже, хтось буде сподіватися, що цього чиряка немає, можна закрити очі, а він прорве для них в самий непідходящий момент. Да, ну ще цікава тема американські вибори, на це ми окремо поговоримо, а тут от реально... Ну, коротше, да, виходить, що все-таки ця історія з Курськом по великому рахунку перевернула весь стіл, який вже поступово складався. Так можна сказати? І весь хід подій. Чи ще ні? Не складався стіл. Ніхто, насправді, от дуже багато людей говорили про те, що от нас ведуть до якихось переговорів. Mm-hmm. От там про це демократи, західна преса пише. Демократи будуть, не читайте американських газет. Тому що дуже багато речей, які написані в американських газетах, вони точно так само є частин. Не скажу, що все, але дуже багато статей є з великою долею маніпуляцій. Як, наприклад, тут буквально на днях я читав це дослідження про те, що росіяни нібито збиралися, чи вірніше, розплановували, як вони будуть бомбити ядерними боєголовками. Там Financial Times це написало, яке постійно публікує щось таке про китайське, про російське. І в даному випадку для мене це очевидна історія, що це хтось приніс конкретно, передав через когось знайомих. І воно пішло. І що це якраз історія про якраз російське ІПСО, яке спрямовує мовлене на загальну картинку, яку вони намагалися продавати. Лякалка для Заходу. Тому читайте дуже уважно, критично і підходьте навіть до західних публікацій так само насторожено, як ви підходите до російських. А коли вам сумно, дивіться північно-корейське телебачення. Ви нічого не зрозумієте, але чисто поржать очі там. І яка-то хрень обов'язково їздять з якогось озброєного характеру. Це хоч смішно. Нічого не понятно, правда. Хоча, в принципі, там так все понятно. Менше з тим. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Дуже дякую вам за розмову. Черговий раз прийшли до висновку, що дійсно все вирішується на полі бою, тому, друзі, всі ваші зусилля, думки мають бути спрямовані тільки туди. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.